Шановні українці, шановні колеги, для тих, хто не розуміє, поясню дуже просту річ. Боротьба на наступних президентських виборах – це буде боротьба не за президентське крісло. Це буде боротьба за українську землю. Сьогодні міжнародні фінансові глитаї, Міжнародний валютний фонд намагається нав'язати нам політику продажу землі. Тому що земля – це єдине багатство, яке залишилось у власності українського народу. Немає вже нічого. Усе роздерибанили, усе розтягнули. Залишилась земля. Земля, яка при правильному підході може годувати мільйони, сотні мільйонів людей. І питання стоїть дуже просто. Кому буде належати ця земля? І хто буде заробляти від того, що ця земля годуватиме сотні мільйонів людей по всьому світу? Політика радикальної партії і моя особиста одна. Земля в Україні повинна належати українцям, українським селянам. Політика нинішньої влади, Міжнародного валютного фонду, світових міжнародних глитаїв і наших так званих донорів полягає в іншому. Обезземелення українських селян, позбавлення української нації, єдиного багатства, яке в нас залишилось, нашої землі. От навколо цього і точиться дискусія про майбутній розвиток країни. Або ми будемо країною, яка на землі годуватиме не лише своїх селян і їхніх дітей, а зможемо заробляти, замість того, щоб ходити побиратися по всьому світу, або будемо приречені на все життя на бідність, на жебрацтво, на отримання кредитів і сидітимемо на цій голці наркоманській кредитній до скончання віку. Я пропоную політику, яка застрахує українців від цього наркоманського майбутнього. Я пропоную політику захисту національного суверенітету, відновлення села і захисту українських селян. Ми зареєстрували майже 2 роки тому зміни до Конституції України, щоб записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Нинішня влада блокує прийняття цих змін за вказівкою світових глитаїв, для яких це як осиновий кілок у вурдалаку. Тому що коли ми в Конституції напишемо, що земля українська належить українському фермеру, українському селянину, ніхто ніколи не зможе цього змінити. Вони навмисне не дають дотацій на відновлення тваринництва. Вони навмисне травлять людей і наших дітей пальмоолією. Вони навмисне проводять політику, щоб селяни виїжджали з села, для того, щоб забрати землю і щоб ніхто їм не заважав цього робити. Я звертаюсь до українців. Боротьба на президентських виборах – це не боротьба за крісло. Це боротьба за землю, боротьба за вектор розвитку України, боротьба... Будь ласка, від групи «Відродження» Олег Кулініч буде виступати.